Вітаю всіх, друзі! З вами компанія Агрокраїна Дніпро, запчастини UMZ МТЗ. Сьогодні хочу вам зняти замовлення нашого клієнта на 39 тисяч гривень. Це сума з НДС, котрий їде в СМТ Софіївка Дніпропетровської області нашому клієнту Олегу. Хто не знав, в нас є всі форми розрахунку. Можна наложеним платежем, можна на картку рахунок, можна по безналу з НДС і без НДС. Так що, кому яка форма потрібна, звертаємось. Дивіться, замовив диференціал повністю в зборі, заводський, ось подивіться, з вінцем, вінець прокалений, сателіти, шайби сателітів, пальці сателітів. Вже зібраний, повністю готовий до установки, і до нього також хвостовичок. Дивіться, який хвостовик, вал вторинний, також оригінал завод, робиться із скованої заготовки, ну я вам 100 разів все казав. Потім обробляється, прокалюється, дуже надійні хвостовики. Далі шестерня в коробку, проміжна, четверта-п'ята передача, друга передача, всі шестерні ковані. Дивіться, також вам вже казав, що коли замовляєте парою проміжну і другу передачу, краще на почті їх ось так надіти, тому що ми ось брали різних виробників, так, ці шестерні. І буває таке, коли різні виробники, то одна на другу може взагалі не надягатися, або надягатися дуже туго. Тому краще це перевіряти. В нас все нормально заходить. Так, далі, що тут ще? По підшипничках, дивіться, повний комплект на коробку по Словакії, бренд НТЄ, і також ще декілька підшипників на задній міст. До речі, ось цей підшипник 29-22-18, ще даємо ГПЗ-шні. Це ще залишки в нас 22-го року. Трохи ще залишилося. Чому? Тому що, ну, реально підшипник не ходовий. Взагалі не ходовий. Дуже мало їх купують. І тому вони, ну, поки що є по наявності. Але їх ще залишилося небагато. Також підшипник задній місто такий. 32-216. Все по Словакії. Доволі ходові в нас ці підшипники. Недорогі і якісні. Золота середина, як я вже 100 разів казав, тому в кого бюджет, ну, хто, звісно, може, беріть там японські, там по 10 тисяч гривень, так, комплекти в коробку. В нас це нормальні, недорогі підшипники, доступні і якісні. Далі, дивіться, ще хотів вам сказати, ось такі є наборчики, кілець, комплект кілець на КПП UMZ. Повний набір, тут, по-моєму, 15 кілець. Щоб не набирати все по окремості, так, по каталогу щось там листати, шукати, деяке кільце стоїть, просто взяли однією позицією в нас на сайті і все тут буде. Ось такі є наборчики, і також ще чомусь клієнт вирішив купити додатково, продублював ці кілечка ось тут по окремості. Деякі взяв задній міст, ось це шайба, ось сюди, болти ковані. Втулочки різні, це також в коробку розпорні, це, по-моєму, взагалі вщеплення. Ну, в общем, вся ося мілочовка, в нас всі шайби, пластини, кілечка, все є по ЮМЗу, задній міст, коробка, все в наявності. Також по шестерні хотів сказати, шестерні, можливо, вже казав, ковані, послухайте, який звук, чуєте. Також з недорогих, якісних, взагалі, жалоб у них немає, все на вили налазить, все перевіряємо перед поставкою на склад, тому з ними у вас проблем не буде. Так що, друзі, кого що зацікавило, хто на що поклав глаз, звертаємося, замовляємо, і всім пока, до наступних відео.